пащенки. Хлопчик Льок – це і купальський дідок. У оповісті вельми цікаво і займально оповідається про городського хлопчика, який приїжджає на канікули у вёску до бабулі. І у час святкування купалі знайомиться з дядком, який розповідає йому і його сябрам видання про змія, вовколаков, домовиков, русалок і бужинного цара. У книзі переплетаються історії з сучасністю, далеке минуле робиться